Невдача земель фермерам. Чому затримується сезон ранньої капусти? Та як погода, нестабільність вплине на посівну? Про це та інше детальніше дивіться у випуску в студії Луїза Керимова. Цього року сезон ранньої капусти розпочнеться пізніше, ніж зазвичай. Причиною цьому – холодний березень. Виробники із західних та південних регіонів просто не встигли вчасно висадити в теплицях розсаду. Ті, хто висадив капусту раніше, нарікають, що розсада частково вимерзла. Тож українці придбати першу партію ранньої капусти зможуть не раніше 20-х чисел квітня. Найбільша пропозиція капусти очікується у травні. Прогнозують, тоді ціни на капусту різко спадуть, бо на ринок одночасно вийде продукція і закарпатських, і південних виробників. Керівник відділу агрометеорології Укргідрометцентру Тетяна Адаменко переконана, скоро українські фермери зможуть збирати урожай двічі на рік. Спричинить таке явище зміна кліматичних умов по всій території країни. Експерт зауважила, через кліматичну нестабільність найбільших змін варто очікувати на півночі, а саме в Київській, Сумській, Чернігівській та Житомирській областях. За словами Тетяни Адаменко, у південних областях уже двічі на рік збирають врожай картоплі. Ще 20 років тому кукурудза дозрівала далеко не в усіх регіонах країни, але нині вона дозріває навіть в Івано-Франківській області. Зазвичай там завжди накопичувалося менше тепла. Крім того, агрометеорологи кажуть, через підвищення температури ефективність опадів значно знизиться, але їхня кількість в окремих регіонах поступово. Між імперією Агро та Тасконбанком розгорівся конфлікт, який ставить під загрозу початок посівної. Ми протягом тижня слідкували за ситуацією. Детальніше у сюжеті. Фінансовий конфлікт між Тасконбанком та імперією Агро розгорівся не на жарт. Заручниками суперечки між компаніями стали 3000 фермерів з усієї України. Вони повністю або частково проплатили товар, який тепер виступає заставою по кредиту компанії. Фермери приголомшені, адже посівна під загрозою зриву. Ми бронювали частину продукції, мається в виду там средства защиты растений, посівного матеріалу на 2018, от проплатили їх і чекали поставку в феврале-марті. Нічого ми не отримали. И сложилась такая ситуация, что накануне посевной, а именно там за неделю, может быть, за 10 дней, в зависимости от погоды, мы не имеем средств никаких для осуществления нашей непосредственной деятельности. Сеять нам нечем, удобрять нам нечем, вносить химию для там, защиты растений нам нечего. Отака ситуація. Заплатив я їм предоплату, зробив за мінеральне добриво, вагон мінеральних добрив, за насіння соняшника і за насіння кукурузи. Після Нового року я отримав вагон мінеральних добрив і отримав насіння соняшника. Залишилося отримати насіння кукурузи. Вчора, певно, отримав таку звістку, що імперія Агро вже немає компанії, тобто вона не може нам відгружати, так як заборгувала банку Тасбанку, перед яким я зараз стою. Ключовою вимогою фермерів до Тасконбанку та імперії Агро є пошук можливості обох компаній віддати фермерам оплачений ними повністю або частково товар, засоби захисту рослин, добрива, насіння тощо. Не хочу знати відносини імперії з Тасом, з банком, але я хочу забрати те, що я заплатив предоплату, я хочу забрати, я хочу сіяти, я не хочу йти на мітинги. Постраждалі у ході конфлікту фермери створили штаб захисту фермерів «Поверни своє». Можливі збитки 10 господарств, які входять до штабу, попередньо складають більше 248 мільйонів гривень. Фермери зустрічалися з власником банку Сергієм Тігіпко. Після переговорів ситуацію прокоментували. Буквально три дні назад в них почався цей реальний конфлікт. Буквально три дні. Таких причин, з причин, що власник імперії Агро перестав виходити на конструктивний будь-який зв'язок. Десь сховався в Білорусі і сидить, все, телефони ні від вас, ні від нього лічно не бере. Дігко лічно запевнив, що він намагається вирішити з ним цю ситуацію як любими конструктивними способами, шляхом докредитування імперії, шляхом там інших варіантів. Там, і так, для того, щоб вернути в нормальне русло цей кредит. Це все залежить зараз між власником імперії Агро і фактично між головою правління Тасконбанку. Це діалог простий. Просто сісти, захотіти домовитись і домовитись.
Представники двох сторін – «Імперії Агро» та «Таскомбанку» – сіли за стіл переговорів. Ситуацію прокоментував Юрій Оцабрик, директор компанії «Імперія Агро». Зараз поки це переговори в процесі, скажімо так. Наша позиція така, що так, ми винні банку кошти, але ми хотіли би замістити їх своїми активами, і щоб банк в нас забрав наші активи різного плану, але щоб не забирав товар. А товар ми хочемо поставити нашим клієнтам. Наступного дня у Кропивницькому фермери зібралися біля складів компанії «Імперія Агро», рішуче налаштовані забрати свій товар. Групу з фермерів, представників Таскомбанку, юристів і журналістів пустили на територію складів. Проте в той самий момент місцевий відділ поліції отримав повідомлення про рейдерське захоплення. Довірена особа Юрія Оцабрика Катерина Гнатюк ситуацію прокоментувала. Мені відомо, що Юрій Олексійович на сьогоднішній день та деякі його колеги запропонували банку дуже гарні активи в залог для того, щоб випустити товар. Банк всіляко намагається ігнорувати запропоновані активи в нерухомого майна або будь-якого іншого, оскільки товар визначити банк не може. І тому всіляко намагається взяти фермерів для того, щоб втягнути в аферу в вигляді надачі кредиту. Сьогодні, 6 квітня, досі тривають перемовини між «Імперією Агро» та «Таскомбанком». Результати переговорів нам ще невідомі, але ми слідкуємо за ситуацією і надалі. Плодові дерева на Запоріжжі постраждали від нестійкої погоди. За останні декілька днів у області випали опади у вигляді снігу, дощу, льодяної та снігової крупи. Найбільшої шкоди така погода завдала персиковим деревам. Пошкоджено 16% квіткових та листкових бруньок. Опади також пошкодили квіткові бруньки яблуні. Цьогоріч комплекс весняно-польових робіт буде унікальним за напруженістю та складністю. Такої думки дотримується керівник фермерського господарства, господар Віктор Галич з Полтавщини. Складна посівна може бути через нестабільність погодних умов. Тому фермер радить не сіяти рані зернові, особливо ячмінь, бо посіви просто не встигнуть набрати суму низьких температур, тобто не пройдуть яровизацію. Щоправда, така кліматична нестабільність буде вигідною для пізніх культур – кукурудзи, сої, соняшнику. Але, за словами фермера, їх слід сіяти вчасно. На Тернопільщині оформили першу в Україні часникову аграрну розписку. Посівний матеріал часнику підприємство отримало під заставу врожаю з 4 гектарів. Ще одну розписку отримало невелике фермерське господарство на кордоні Вінницької та Одеської областей. Згідно цієї розписки, власник господарства повинен повернути кредитору 10 тонн часнику першого класу. Як у першому, так і другому випадку. Кредитором виступила одеська компанія «Агропатріот». До слова, інструмент аграрних розписок список на Одещині запровадили на початку цього року. 500 тисяч гектарів землі сільськогосподарського призначення перейде у власність фермерів. Про це заявив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман на засіданні уряду. Кабмін уже погодив відповідний законопроект. Таким чином, 23 тисячам українських фермерів надійде 500 000 гектарів землі. Гройсман запевнив, що українською землею мають володіти українці, а сільськогосподарською землею – фермери. Новий законопроект має відновити справедливість щодо фермерів. А зараз коротко про головне. Вітчизняні фермери вносять у 24 рази менше органічних добрив за норму. В Україну може повернутися мода на чорну смородину. Одеса Агрохім вперше поставила добрива Дніпром. Прибутковість виробництва молока в Україні впала. Відтепер підприємства перевірятимуть без попередження. З вами були Коркульські вісті. Бажаємо усім гарного святкування і смачної Пасхи. Зустрінемось вже за тиждень.